спить. Сьогодні у мене дуже смачне ресторанне блюдо – сирники. Так, це звичайні сирники, але вони заливні. Чому? Я придумала цей рецепт, знаєте чому? Тому що в мене в холодильнику було молоко. І я думаю, ну куди його використовувати? Сир і молоко. Я вирішила приготувати такі сирники. У мене 500 грамів такого сиру магазинного. Він такий суховатенький. І зараз я його просто перетру через металеве сито, щоб була така однорідна повітряна маса. Ви можете готувати прямо так, але так набагато смачніше. І падає такий, знаєте, сирковий сніг. Знаєте, я вам відразу скажу, що ви можете брати навіть кіло сиру, тому що ці сирники, вони такі смачні, дуже швидко вони поїдаються. Додам 2 столові ложки цукру і дрібку солі. Дрібка – це 1/4. Додаю 2 жовтки. Білки я буду використовувати далі для рецепта. Відразу ось вибиваю. Обов'язково додайте трішки цедри лимона. Лимон ретельно помийте. Ви бачили, я додала 1 пакетик ванільного цукру. Так, зараз це я вимішую. Тепер додаю сюди столову ложку, отак, невелика гірочка, кукурудзяний крахмаль. І додаю сюди 2 столові ложки манки. Ви дивіться, можливо, вам прийдеться додати трішки більше манки, якщо у вас сир такий, знаєте, замокрий. У мене він сухенький, тому, так, для, як кажуть, для об'єму я це все додаю. Ніякого розпушувача, нічого. І залишаю хвилиночок 10-15, хай ця маса у нас стоїть. А ми з вами зараз приготуємо таке, знаєте, як заварний крем. Це саме те, що відрізняє звичайні сирники від сьогоднішнього рецепту. Я беру 2 яйця невеликих. Додаю цукру. Ну, тут уже ви дивіться самі, як ви полюбляєте. Якщо дуже солодке, то солодке робіть. Так, 2-4. Перемішую це все. Така столова ложка крохмалю без гірки. Столова ложка борошна. Додам трішки ароматизатора апельсинового. Там у мене лимончик, а тут ви можете не додавати, але мені подобається. Додаю молочка 100 мл, багато не потрібно. Дивіться, грудочок немає, структура дуже гарна. Ставлю на вогонь і заварюю цю масу. Це закипіла і перемішуйте. Ось така вона буде, дивіться. Дуже багато її не варюйте. Густенька, трішки молочка ще треба додати. Трішки-трішки повинно бути рідше. 100 мл я додавила там молочка і дивлюся. Я зовсім мало додаю. Це яка вона? Хай така буде. Рідшу я не хочу її робити. Так, все це готове. Зараз ми швиденько формуємо сирники і обсмажимо їх на сковорідці. Деякі задають питання, потрібний такий коврик чи ні? Так, він потрібний, тому що швидше коврик зіпсується, чим покриття столу. Особливо ножем порізати. Так, трішки борошна. І висипаю сюди цю нашу сиркову масу. Борошном дуже не забиваємо. Такі дрібненькі не робіть, щоб вони були величенькі. Борошном так струшуйте і до ножа не буде приставати. Трішки в борошно паніруємо. І тепер формуємо сирники за допомогою склянки. Склянка, там, келих, чашка, що у вас там є? Отак крутите. Перевернули. Так, дивіться, які гарнесенькі. Такі вони височенькі. І поки що складаємо їх тут. Дивіться, якщо взяти цей сирник і взяти цей, ви бачите, яка різниця. Цей такий ще, знаєте, як неоднорідний, а цей сирник уже зовсім-зовсім інший. О, все. На сковорідку берете, хочете вершкове масло, хочете олію з вершковим маслом. І трішечки, отак, трішки-трішки придаю формочку, щоб вони була поверхність рівненька. Борошно зайве знімаємо. Так, ходімте до плити. Олійка нагрівається. Можете сюди додати вершкового масла.
Але мені досить цього. І тепер викладаю. Так. Так, коли поклали, трішки покрутіть, щоб ви відчули, що у вас не перестало. Прикручую трішки вогник. Знаєш, так легенько ходять. Подивимося, що обережно, щоб сковорідочка. Ой, красота! Отак і робимо. І ванільний цукор, і цедра. Отак. І зразу готуйте таку ємкість, куди на дно виливаємо той крем, і в цей крем ставимо сирники. Дивіться, я взяла таку тарілку, ви можете просто тарілку брати, і прямо на цей крем викладаю сирники. Вони вже з обох боків підсмажились. Дивіться, як гарно. Не потрібно їх пересмажувати, все дуже-дуже гарно. Далі, ви можете відправляти в духовку 10 хвилин, 180 градусів, а можете в мікроволновку, якщо влізе цей посуд. Я не знаю, я це в цьому посуді роблю перший раз, то не знаю, поміститься чи ні. І зараз ви додаєте сюди дуже такі, знаєте, які у вас є смачненькі фрукти. Це дуже-дуже смачно. Я трішки малинки візьму. Візьму персик у мене є. Ну, як ви хочете, так і нарізайте, але не дуже товсто, тому що довго не буде воно знаходитися у нас в духовці. Таке блюдо можна подавати як в ресторані. Тобто порційно три сирнички на тарілочку і подаєте. Так, і ще знаєте, що я додам? У мене є так смородина з сахаром перетерта, чиста, неварена. І я додам, отак воно буде і по кольору, і по смаку буде. Дуже гарно, якщо у вас полуниця, чорниця, дуже гарно чорниця, дивиться, лохина. Але, а чому але? Ми те зробимо з лохиною. Зараз я піду вирву. Хвилиночку. Так, і лохиночку кидаємо. Можна заморожені взимку кидати. І відправляю в духовку 180 градусів 10-15 хвилин, не більше. Якщо ви бажаєте, щоб пропарилося більше, накрийте фольгою. Але я не хочу, тут така хрумка шкірочка. Хай буде. Стаю наші сирники заливні. Як же це ароматно! Ви подивіться, як дмухають вони. І я тримала 30 хвилин, знаєте чому? Тому що у мене персик, він такий тугий. Беріть ягоди, щоб вони були м'якенькі. Зараз трішки охолоджується, і ми з вами куштуємо. Трішки присипати пудрою зверху. Знаєте, я просто не можу терпіти, поки повністю це все охолоне. Я так зараз трішки здвину і візьму сирничок на. Не буду нічим прикрашати. Не, що додам? Трішки ще до тарілки, щоб було красиво, цукрової пудри. Ось я додала трішечки, ось один листочок м'яти. Все, куштуємо. Персик м'якенький. Ну, ви дивіться, я 30 хвилин тримала, ви дивіться, як по своїм фруктам. Персик смачний, не дуже солодкий. Хрустка. Поверхня хрустка. Зараз я так відріжу і покажу, щоб ви бачили, що у нас виходить на зрізі. Дивіться, яка красота. Крем цей. Ну, тут з краєчку, тут крема більше. Куштуємо. За великий шматок, воно ще таке гаряченьке. Мені подобається цей рецепт, коли він повністю вже такий, знаєте, холодний. Смакота. Знаєте, оця нотка цитруса, там цедра, там ароматизатор апельсиновий. Ну, це дуже смачно, дуже. Якщо я ось візьму трішки смородинки, якщо в мене будуть такі, знаєте, ягодки смородини, вони більш кисліші. Куштуємо із смородинкою. Можу сказати, це набагато ніжніше, ніж запіканка. Цей смак схожий із львівським сирником, а там трішки шоколад. Ви можете навіть сюди додати трішки шоколаду. Тут оце всі додатки, ви, це ваша фантазія. Дуже смачно. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте і будете купляти. Сюди не потрібно самий дорогий сир. Дивіться, як гарно тримає форму сам цей сирник. Високий. І ця маса, дивіться, яка. Ви можете робити її трішки зарідше. А вона в мене така, смачна, як такий легенький-легенький щербет. Не дуже солодке я робила, дуже смачно, дуже смачно. Готуйте, діліться відео в соцмережах. Я бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, щоб і готувати хотілося,
і їсти хотілося. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтесь, будь ласка.